Вітаємо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Контакт». Я ваша ведуча Марта Чурилович. Головною атракцією цьогорічного вже 19-го з черги українського фестивалю в Торонтській Bloor West Village є молодіжний музичний ансамбль «От Вінта» з України. Головний співак ансамблю є Юрій Журавель, також відомий художник, знаний за свої чудові картини про Майдан. Це вже 9-й рік, що українська громада згуртована навколо української парохії Святого Йосифа у Оквіл, щорічно влаштуває гольф-турнамент на сплачення церковного боргу. На тлі такої імпрези ми поговорили з отцем парохом Михайлом Лозою про це найновіше і дуже оригінальне церковне згромадження в Східній Канаді. У рубриці «Stay Ukrainian, my friends» почуємо про новий після 14-річної перерви CD-випуск найновішої музики Рона Когута і ансамблю «Бурія» під цікавою, може провокативною назвою «Шараварщина». Наша кореспондентка Уляна Глинчак відвідала літній дитячий табір «Резонанс», де діточки нас дуже гарно прийняли. Наша журналістка Інга Бекбудова представить різні танцювальні ансамблі, які виступали на українському фестивалі в Торонському Bloor West Village. Після перерви – новини з України. Новини з України, спонсоровані за основним концертом української капелі бандуристів імені Тараса Шевченка разом із Русланою 24 жовтня в Торонто Месі Холл. На цьогорічному фестивалі Toronto Urban Film Festival відбудеться показ фільму з України «The Traffic», автор якого є Дмитро Бондарчук із Києва. Показ фільму відбудеться 19 вересня. Голосуйте та підтримуйте український фільм по сайті facebook.com/torontourbanfilmfestival або twitter.com/toughfest. Це вже 9-й рік, що українська громада згуртована навколо української парохії Святого Йосифа у Оквіл, щорічно влаштуває гольф-турнамент на сплачення церковного боргу. На тлі такої імпрези ми поговорили з отцем парохом Михайлом Лозою про це найновіше і дуже оригінальне церковне згромадження в Східній Канаді. Цей сьогоднішній день, такий розваговий день, цей турнір гольфу. Це одна група, один комітет, який працює над тим цілий рік, але кожна група в парафії пропонує якусь поміч, якусь діяльність, яка в кінець кінцем допомагає нам сплачувати цей великий моргідж, який тяжить на нас, але ми даємо собі раду заради добрих людей. It's a great get-together, great camaraderie. Good friends, right? It's community. Сама парафія існує тепер в січні буде 60 років. Чи особа, чи родина розуміє, чи не розуміє по-українськи, навіть є такі, що не є українського походження, але є місце для всіх. Оквіл розростає, передбачують ще яких понад 50 тисяч мешканців за наступних 20 років. Перспектива є. Так що з тому 15 років було яких 40 родин в парафії, зараз є 400. Так що, кажу, з Божої ласки і праці багато відданих людей, парафіян, вже є солідний фундамент. Нам залежало на тому, щоб наші діти в цих околицях, щоб наші люди мали гарне, гідне місце сходитися на молитву в неділю, але також сходитися на суспільні зустрічі. Більшість нашого місця є оформлена в такий спосіб, що його можна пристосувати до чого-небудь. Ця будова, яка стоїть зараз, це є перша фаза. Є ще трохи місця. І як побудували, так само наші церковні провідники також подумали наперед, що прийдеться колись поставити другий поверх, і треба буде більше місця, так що воно все є готове. Є таких п'ять головних, як ми кажемо, джерела, головні джерела, з яких які оплачують ту нашу позичку. Так що та думка, щоб мати при церкві на окремому поверсі цілоденний садочок,
Це є великий дохід для церкви, він є заповнений, є потреба в громаді, він є відкритий для публіки, але як то буде далі, ще покажеться. Поки що це був дуже такий, дуже успішна ідея, так що садочок, це, що продають харчі, українські страви, які купують чужинці також місцеві, це, що організуються різні такі товариські зустрічі, так як цей день, або як інші розвагові вечори, забави і так далі. Дохід весь є призначений на церкву. Це, що ми винаймаємо залю чужим для весілля чи для тризни. Так що є різні джерела доходу, які не надто обтяжують парафіян із сплаченням моргіджу. It is a lot of fun. I played it this morning with my sons, and then now we're supporting it by feeding everybody good kobasa. So це є наша спечена кобаса, то виграла award в українській Отаві громаді в 2006-2008 року, як найліпша national competition виграло найліпше кобаса. Та капличка, яка існувала там на Maple Grove від 65-го року, гарна капличка, така дуже інтимна, люди дуже полюбили ту таку маленькість. Вона за якийсь час стала за маленькою. Святий Йосифе, кажу, це є ваша парафія, ви мусите щось з цим зробити. Тут є, нема місця і нам треба небесної помочі. І ви собі уявіть, за короткий час почали з'являтися люди і особи, голосилися, отче, давайте ми поможемо. Ми поможемо одні фінансово, другі з досвідом. У нас є багато, велике число волонтерів. Так що кожен по-своєму поміг і далі допомагає. Ми так спочатку не були певні, чи вдасться, чи є досить охотників, щоб братися за велику справу, то є очевидно ризика, правда, щось будувати сьогодні. Були такі, що казали, чому будувати ще одної церкви, як деякі наші церкви закриваються, там майбутність непевна. Кажу, це є слушна заувага, але перспектива в цій частині GTA є дуже надійна. Так що з співпрацею багатьох людей і з Божим благословенням, із наглядом Святого Йосифа, ми сьогодні маємо те, що стоїть сьогодні гарний храм Святого Йосифа в місті Оквіл. Маєте надзвичайно цікаву установу, яку ви побудували навколо церкви, громадський осередок, скажімо, в формі. В який спосіб ви це все зорганізували юридично, щоб воно мало позитивні фінансові консеквенції для взагалі цілого громадства? З благословенням владики Стефана, наша парафія мусила себе інкорпорувати легально. І це також має певні вимоги. І одна така вимога є, що в нас мусить бути перевірка фінансова кожного року, така професійна і зі зовні. Це не може бути внутрішні члени парафії чи в громаді. Так що це також підкреслює і запевнює за прозорість того цілого процесу, кажу, не тільки будови, але провадження парафії. Скажіть, ніби комітет гольф-турніру, то є один комітет. Скільки інших таких церковних комітетів можете вичислити нам, просто щоб ми зрозуміли об'єм і ширину вашої праці? Маємо такий виклик, щоб кожного місяця готувати якусь імпрезу більшої скалі. Так що гольф то є в липні, в серпні молодь їде таборувати, у вересні є цей фестиваль український, в жовтні, в листопаді є осінна забава і trivia night, потім надходять свята, є такий вечір, що наші дорогі парафіяни, панство Шлапаки, організують як подяку всім волонтерам, які
які допомагають під час цілого року, чи в церкві, чи при парафії. Потім в січні наш праздник є одна маланка, маланка плас, є друга маланка для дорослих, є дві маланки, наш щедрий вечір, а потім в лютому день і забава на День Валентина, так що через піс трохи спокійніше, а потім навесні День Матері і так далі. Так що через цілий рік, і то, звичайно, окремі комітети організують. $200 donated by Grant Thornton. And the winner is... We're here at the St. Joseph's Golf Banquet, here під церквою, as they say. And with us is the chairman of the golf committee, Pan Steve Kuziu. Steve, tell us, what's the story on the golf tournament this year? What have you raised, and what's been the program at the dinner so far? Yuri, it's a great story for sure. I mean, we first of all, we sold out in the afternoon. That caused us to open up a morning session. We had 176 golfers, which is a new record for us. This is all a very, very great story. You know, our purpose is to raise money for the church, to decrease its mortgage. And this year we set a new record. It was $50,000. So we're very, very pleased about that. And it's absolutely huge. Well, over the years, you know what, it's been growing every year, just like our little parish from Maple Grove has been growing, so has our golf tournament. It's been growing, and over 9 years we've raised about $250,000. So it's a fantastic story. We're very, very pleased about it. What's the success story? Is it the programming that you're doing here? What is it that makes it all add up to that $50,000 every year almost? You know, Yuri, I would love to take the credit for this, but I can't. It's all the golfers, it's the sponsors, it's the donors, it's everyone, the volunteers, everyone just all pulling in the same direction have really caused us to make this a very successful tournament for sure. And we've learned from other tournaments. You know, there's other Ukrainian organizations that put on great tournaments, and we've learned a lot from them, and we've tried to leverage that those strengths. First of all, I want to thank Father Michael for the great weather he provided. It was terrific. Second, I think we owe Steve and his committee and his volunteers a big, big hand of applause. Головною атракцією цьогорічного вже 19-го з черги українського фестивалю в Торонтському Bloor West Village є молодіжний музичний ансамбль «От Вінта» з України. Головний співак ансамблю є Юрій Журавель, також відомий художник, знаний за свої чудові картини про Майдан. You're watching Contact TV and listening to Radio Contact. And now a special announcement. У п'ятницю, суботу та неділю, 18, 19 і 20 вересня, відбудеться 19-й Торонтський український фестиваль, найбільш відомий та улюблений в світі український вуличний фестиваль поза межами України. Як звичайно, буде широкий вибір української культури, і як завжди, в центрі уваги будуть сучасні професійні та аматорські художники і виконавці з усього світу. This year's Toronto Ukrainian Festival in the Bloor West Village is the 19th edition of the world's best-known and most-loved Ukrainian street festival beyond the borders of Ukraine. On Friday, Saturday, and Sunday, the 18th, 19th, and 20th of September, visitors to the festival will have the opportunity to experience a grand showcase of the most widely identifiable aspects of Ukrainian culture – music, dance, food, visual arts, and more. As usual, the spotlight will be on contemporary professional and amateur artists and performers from around the world. Велика подія на головній сцені цього року буде виступ музичного гурту з України «От Вінта»,
унікальна рок-н-рол група з особливою синтезою українського народного духу і класичного рокабілі музичного стилю, що привело до створення свого власного украбілі жанру. Провідник гурту Юрій Журавель теж має ширші мистецькі здібності, як бачимо у цій виставці рисунків під назвою «Карикадурки». Одна з найперших робіт якраз зараз тут. Це після побуття студентів. З'явилася зразу. І ця теж. Ці роботи, можна сказати, вони намальовані були в один день. Тобто зараз таке є, що деякі малюнки я малюю по 2-3 за добу. З 12 годин ми вже почали вішати виставку. Ця стіна, я так думаю, з кожним тижнем все більше і більше буде додаватися робіт. Тим більше з'являється багато нових ідей. З кожним днем тут проходять якісь події, які треба якось відображати і продовжити боротьбу. Здебільшого тут роботи, які дійсно народилися за останні 2 місяці. Але крім того, я їх розбавляв і роботами, які намальовані досить давно. Після концерту приїжджаєш додому, в тебе по дорозі з'являються якісь ідеї. Багато що я малюю прямо в гастрольному бусі на колінцях. Один раз зловив себе на тому, що я приходжу додому, починаю малювати, і вже десь 3:30 ранку, а я досі в пальто, в ботах сижу за столом і щось малюю, і сканую. Headlining the show on the Northland Power Festival stage this year will be Ot Vinta, a most unique rockabilly band from Ukraine. So unique that their inimitable fusion of Ukrainian folk inspirations and classic rockabilly mastery has led to the establishment of their very own ukrabilly genre. Their success is based on a one-of-a-kind style with unmatched drive, humor, and positive energy. In 1993, band leader Yuri Juravel and some fellow musicians from the western Ukrainian city of Rivne chose to embrace the rockabilly musical tradition with a twist by singing exclusively in Ukrainian. The current lineup is famous for its appearance and antics on stage, highlighted by dazzling costumes and exclusive instruments, like the electro goat bass, which is a modified Ukrainian folk instrument. Since the late 1990s, Ot Vinta has toured extensively in Ukraine and beyond. They have shared their ukrabilly repertoire in Poland, Slovakia, Lithuania, Germany, Austria, Holland, the USA, and Canada. For more information, be sure to visit the Toronto Ukrainian Festival website at ukrainianfestival.com. And remember, Будьмо в контакті at the 19th annual Toronto Ukrainian Festival in everyone's favorite Bloor West Village. Наша кореспондентка Уляна Глинчак відвідала літній дитячий табір «Резонанс», де діточки нас дуже гарно прийняли. Швидко минули 7 тижнів відпочинку у таборі дитячої естрадної студії «Резонанс». Діти з нетерпінням чекали кожного наступного дня табору. Що тобі найбільше подобалося у таборі робити? Гратися. А тобі?
Мені було весело в хаті бавитись. А тобі? Співати. Що тобі подобалося? Малювати. А тобі? Малювати. Малювати. Наші хлопці поб'ються, про програму вашого табору? Найперше, це в нас була програма співоча. Вони вчили патріотичні українські пісні, спілкувалися українською мовою. Крім того, вони вивчали математику дуже цікаво і індивідуально. Також французьку мову сертифікованим вчителем, такі інтерактивні уроки. Ми робили ручні роботи, діти мали різні забави, спорт, а також ходили на свімінг-пул плавати. Вважаєте, що легше навчити українську мову через спів і такі музичні ігри? Тільки із-за того, що, наприклад, щоб вивчити якусь пісню, треба дуже багато раз повторяти щось, щоб мелодія була добра, слова ритмічно вложилися так, як треба. І оскільки ми, як вчимо, багато раз повторяємо, то навіть якщо дитина щось недобре сказала, недобре слово, то за другим, п'ятим, десятим разом повторить і запам'ятає. Тому ми вважаємо, що музика, спів пісень, а ще особливо українських наших мелодичних пісень, тому що українська мова, українська пісня є на другому місці в світі по мелодичності, допомагає дітям засвоїти українське слово, українську мову, особливо тут в діаспорі. Маю надію, що всім сподобалося дітям і всі гарно провели час. Слава Україні! Героям слава! Наша журналістка Інга Бекбудова представить різні танцювальні ансамблі, які виступали на українському фестивалі в Торонському Blur West Village. Для нас це проходить досить цікаво і знаменито. Ми вже, я думаю, п'ятий рік є заангажовані в неділю. І для нас велика честь закривати фестиваль, тому що пару років тому я зробив такий цікавий досить трик, можна сказати. Попросив організаторів фестивалю, чи ми б могли виступити з гопаком, який так і називається «Two Level Гопак». І він досить успішно нам вдався. Ще тоді якраз Майк Корій був з нами, він дуже був задоволений тоді таким рішенням. І організатори вирішили дати нам таку нагоду. І ось вже п'ятий рік ми продовжуємо цю традицію, завершуємо фестиваль. Але цього року трошки інакше буде. Я даю, так би мовити, three-level гопак. Тобто три ансамблі танцюють той самий танець.
І це є наші 45 років школи нашої. Я вирішив трошки відзначити інакше на фестивалі. І крім того, є маленький сюрприз. В кінці гопака, будь ласка, як будете дивитися, зазніміть. Я не кажу вам, що це сюрприз, але досить цікавий. So you guys just got on stage, and how was your dance today? It was exciting, like, to dance in front of all these people and to know that they're all watching and we're from Toronto. It's a lot of fun dancing on the stage here at Bloor with such a large crowd, such energy and so many, I don't know, Ukrainian shirts in the crowd, and it had such a great feeling to be on stage. Have you guys been a part of the festival for a long time? We have been part of the festival pretty much since it started. We're here every year trying to support it, we'll do whatever we can. This year we were lucky enough to join Desna, the Runnymede stage, and do some teaching classes there as well, so it's been fantastic. And what's it like to show the stage with such a giant dance group? It's fantastic. It's a great experience for our dancers, and we're really lucky that they get that experience. And we're thankful to the Bloor West Festival for, you know, bringing Shumka and letting us have the opportunity to perform as well. They're performing actually in a couple of minutes, and we're really looking forward to it. Their hopak last night was amazing. Дуже приємно було бачити, що ми мали вже вони від'їхали, бо вони виступили. Шумка, Сузір'я, наші всі колективи. Тобто це є знаменитий фестиваль. Я рахую, що в порівнянні навіть, я не знаю, чи такий десь фестиваль зараз ще проводиться, як нас в Торонто. Так що ми є горді за цей фестиваль. Sponsored by Ukrainian Credit Union, believe it or not, it's Ron Kahoot with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. This is a special presentation of Stay Ukrainian, my friends, because this time I'm interviewing Ron Kahoot. It's me. Hi, Ron. Hi. You look familiar. I do? Yeah. Where'd you see me last? You see, you look a lot like a woman that lives with me. But don't tell my wife. Okay. So for anybody who doesn't know, I am Ron's wife. Ron, did you know that I have strange men emailing me and messaging me on Facebook? You're married to a strange man. It should be just fine. I'm pretty strange. Well, you know what they're asking me about? No. They're asking me when the next Buria album's coming out. And these men are all in Argentina. They're in Poland. They're in Ukraine. So when is the next Buria album coming out? Funny you should ask. The new album is going to be released at the Bloor Festival in a couple of weeks. And it's the first one in, I think, about 14, 15 years. And it's called Ron Kahoot and Buria, and the album title is Sharavarshchina. Sharavarshchina. Okay, so why don't you explain to us what is Sharavarshchina, and why did you choose to call your album Sharavarshchina? Well, Sharavarshchina is a word that is used to describe how we here in Canada, in North America, in the Western world primarily, hang on to our culture. Being Ukrainian to us, the food, the music, the dance, the zabavas, the singing, the vishitya and all that stuff, and how we present it, the westernized music that we have, the North Americanized music that we have, and the fact that we have hung on to zabava kind of stuff and that kind of stuff. The word to describe it is Sharavarshchina, and it's used by
Originally, it was used by the Russians as a derogatory term, which, as you know, is very odd for the Russians to be derogatory about Ukrainians. It's equally as odd for any Ukrainians to care what they have to say. But some of the Ukrainians as well, Oto Sharavarshchina. And I always loved the sound of the word. And you received an email one time from someone who was speaking of one of my records, and he said Sharavarshchina, and he says, but it's the best Sharavarshchina I've ever heard. Well, I liked the word even more then, and then when I found out it could be mistaken as a derogatory word, then for sure I had to call my CD Sharavarshchina, absolutely. So why did it take 14 years to get another Buya album? I mean, you've had albums in between. You worked with Kvitka on an album. You did your own I, Kozak. What took 14 years for Buria to have a new album? To find music that I could Buria-ize. There's a song on this album, Junjeria Junjera. A lot of Lamco music, by the way, because I love Lamco music. This song is like Chumbara. It's got a repetitive chorus to it, like Sampyu Samhulyai or Vitir Via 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 or Chumbara Chumbara. And this is Junjeria Junjera Junjeria. It's those kind of songs, the kind of songs when people are dancing in front of me, I can hear them singing. Even after they've just heard the song, they can start singing the chorus because they know it, and to be able to do that to the music, and to find stuff that is a little bit newer and not overdone, that hasn't been done by everyone. Now, there are a couple of original songs on this album in English, one written by my father, one written by me, and another English, a tango called Anastasia. But the rest of it is all Ukrainian and Lamco Ukrainian, and there's a phenomenal Bukovinian on it. I mean, I've done the Bukovinian 6,000 times for dancing groups, but this time I did it my way. I did it kind of a funky way, and it's kind of neat, and it's a big production number. And that's why it took so long. I mean, just to find the material, and thanks to you, with most of the transcription, because I couldn't have got these songs off these records. And as a matter of fact, even you had trouble, discounting the fact they're Lamco, but just they whiz by so fast, because the general way of doing polkas na Ukraini is just really, really, really fast. So we slowed them down, and you were able to get the words, because some of these words are a little tricky to pronounce. So how many songs can people expect on this new album? There are 17. When I heard the harmonies, I always thought that you had somebody singing with you, and I was trying to figure out who was singing. Was it Lenny? Was it? But you harmonize all by yourself. That's an amazing range. Like, you go from regular to lower to higher, and obviously I've heard it now that I've been in on some of the recordings. How is that even possible for somebody to harmonize with himself? I don't even think Beyonce does that. Oh yeah, I'm sure she does. She phoned me and asked me how to do it. First of all, the reason I do it, in the old albums, it was all the guys harmonizing. I don't have anybody that sings now in the band, especially in Ukrainian. And it's just, you know, it's just easier for me to do it. I mean, there have been groups in the pop and rock field that have done it for years and have done a good job at it. One being Queen, not too slouchy. One being the Carpenters, not too slouchy. And how do I do it? I've just got a knack, I guess, for knowing when to sing the third, knowing when to sing the fourth or the fifth. And it's just easier for me to do it. And it really does keep me in tune. The range you suggest that I have is a lot less than, you know, 47 years of smoking has definitely lowered my range to about 2.5 octaves. I used to have a 4-octave range, and I used to go way up there, but I can't do that anymore. But it's just, you know, it's easier. I still use the drums and guitar, David and Michael Monis, and this guy named Walt Kaczynski from Cleveland. But the nice thing about using people from out of town now is with the internet, you can just send them the stuff. They play it, send it back to you. It's all done via the web. But yeah, I do all the singing and a lot of the playing, and it's just easier for me. So this album, Sharavarshchina, will be out on CD
but you also have a few others coming out, right, on iTunes? Yes, there are three CDs coming out on iTunes after the Bloor Festival. The Buria one, which of course will be out on an actual CD, but then there's an accordion album, and I haven't decided on a name yet, so I'm pretty much leaving it up to Roman Kloon, who handles all my stuff in New York City, and he's putting it on iTunes through Sony Music, and a polka album, but a hot Polish polka album, like Chicago style, Buffalo style polka album. And they're all going to be on iTunes after the festival. The CD will be available at Buria at the festival, and it'll be available at Kvitka Music and at Yevshan. And then after the festival, I guess Yevshan will have it in his mail order, but then it will be in Toronto at Kuta Huma on the Queensland. And then we'll release the stuff on iTunes. So there's one more reason why the Ukrainian Festival weekend in Toronto is my favorite weekend of all in Toronto, and that is because your music is going to be for sale. It always was, but this new one will be for sale at the festival, because if there's anybody in this whole city that knows how to stay Ukrainian, my friends, it's you. Thanks. I try. Okay, that's enough. Медіте роду козацького вмій. Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's Ron Kahoot with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. Громадські оголошення, що коли іде, спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. В останньому числі нового шляху ми говоримо з відомим ринковим експертом Марком Блекі про те, чи нинішня канадійська рецесія лише починається, а чи вже закінчується. У нас також стаття присвячена початку навчального року про те, чи дітям треба робити наголос на діставання так званих hard skills, або, власне кажучи, знань як таких. Або ж у процесі освіти все більше значення має надаватися soft skills. Як завжди, подаємо репортажі з багатьох подій у нашій громаді. З семінару українських диригентів у Едмонтоні. Про виступ ансамблю «Веснянка» на відкритті паралімпійських ігор у Торонто. І багато інших цікавинок. Залишайтеся з новим шляхом. Відвідуйте наш вебсайт і надсилайте нам листи до редакції. Ми завжди будемо раді спілкуванню з вами. Україномовний тижневик «Homen України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for three free trial issues. Інститут краси та здоров'я Formula Life вже 10 років готує висококваліфікованих спеціалістів в області косметології. Програма навчання інституту детально ознайомлює своїх студентів із найновішими досягненнями сучасної косметологічної медицини. Наші класи відкриті для вас кожного місяця. В будь-який час можете приєднатися до наших класів. На цьогорічному фестивалі Toronto Urban Film Festival відбудеться показ фільму з України «The Traffic», автор якого є Дмитро Бондарчук із Києва. Показ фільму відбудеться 19 вересня. Голосуйте та підтримуйте український фільм по сайті facebook.com/torontourbanfilmfestival або twitter.com/toughfest. Українська православна церква Святої Анни запрошує вас на храмове свято, яке відбудеться 13 вересня у церкві Святої Анни. За інформацією та квитками телефонуйте до Дороті на 647-692-2809. Українська генеалогічна група Торонто запрошує вас на презентацію книжки доктора Томаса Приймака у вівторок, 15 вересня, у Інституті Святого Володимира на 620 Спадайна Авеню в Торонто. Спортивна асоціація Україна запрошує на гольфовий турнір 17 вересня у Royal Woodbine Golf Club. За інформацією телефонуйте до Олега Перуна на 905-576-0809.
Комітет Україно-Канади відділ Торонто запрошує вас на відзначення 40-ліття спорудження пам'ятника Лесі Українки в Гай-парку 17 вересня. Початок о 6-й годині. Українська кредитова спілка запрошує на зустріч з гуртом «От Вінта» і нагоду отримати автограф під час українського фестивалю на Блурі 19 вересня о 3-й годині пополудні на адресі 2265 Blur Street West при будинку Well Strategies Group Української кредитової спілки Limited. Наукове товариство імені Шевченка в Канаді запрошує на доповідь доктора Максима Тарнавського на тему «Нечуваний не чує», переосмислюючи класика українського реалізму. Доповідь відбудеться у п'ятницю 25 вересня о 7.30 вечора в Інституті Святого Володимира на 620 Спадена Авеню в Торонто. Корпорація «Міст» та радіопрограма «Міст» представляють гастролі Канадою та США Національного академічного українського драматичного театру імені Марії Зіньковецької. Вистава «Наталка Полтавка» відбудеться в Торонто 26 вересня о 7 годині вечора у залі «Church on the Queensway». За інформацією звертайтеся до книгарні «Буква» або по телефону 416-763-6883. Рідна школа і курси українознавства філії УНО Торонто Захід починає новий навчальний рік. Реєстрація 12 і 26 вересня з 9 до 1 години в приміщенні цілоденної школи Michael Power, 105 Erringate Drive, Etobicoke, кімната 2006. Гамільтонська філія Суспільної служби українців Канади запрошує всю українську громаду Гамільтону та околиць на спільний полуденок в неділю 27 вересня о 12.30 годині пополудні в залі Церкви Святого Духа на 15 Сент Олга Стріт, Гамільтон. Організація «Українок Канади» відділ Торонто запрошує на щорічний Garden Party та Fashion Show 27 вересня о 2 годині пополудні у бенкетному залі «Тризуб» на 145 Evans Avenue. За квитками телефонуйте 416-249-0907. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує громаду на святкування 40-ліття фундації в п'ятницю 23 жовтня у Княжому дворі за адресою 15 Ken Motor Avenue в Торонто. За квитками просимо дзвонити на телефон 416-766-6802. Запрошуємо вас на засновний концерт Української капелі бандуристів імені Тараса Шевченка разом з Русланою 24 жовтня в Торонто Месі Холл. Квитки продаються в messyhall.com, Ticketmaster і у відділах Української кредитової спілки. За дальшими інформаціями відвідайте bandura.org. Українське національне об'єднання Канади та братні організації запрошує вас на бенкет і забаву з приводу 38-го національного з'їзду. В суботу 3 жовтня годині 6 вечором. Головний доповідач – шановний сенатор Ренел Андрейчук. Мистецькі виступи – танцювального ансамблю «Русалка» і хору «Кошиця». До забави приграватиме ансамбль «Січ». Квитки на бенкет по $100 до 25 вересня. За квитками просимо дзвонити до Андрія Попеля на телефон 204-960-1255. Запрошуємо українську громаду на 40-ву річницю служіння церкві отця Тараса Лозинського. Святкування відбудеться 4 жовтня, починаючи о 3-й годині пополудні святою літургією в Українській католицькій церкві Святого Михаїла на 182 6-та вулиця. Святкування продовжиться бенкетом, який почнеться о 4.30 годині пополудні у бенкетному залі «Тризуб» на 145 Evans Avenue. За квитками звертайтеся до Діани Федун або Мирона Ващишина. Український фестиваль запрошує добровольців приєднатися до праці підготовки до фестивалю. За подальшу інформацію висилайте імейл на info@ukrainianfestival.ca або sgoliath@rogers.com. От і закінчилася наша сьогоднішня передача. Дякуємо, що ви сьогодні провели цю годину разом з нами. Наступного тижня покажемо, як пройшли різні українські фестивалі цього літа. До наступної зустрічі для контакту я, ваша ведуча Марта Чурлович. На все добре. Все одно ми гукнемо от вінта! Хай там я, а наш літа! За вагону ще є попіба! І машина кружляє, летить. А ми вип'ємо все, що горить. Ковбасою олінь екіпаж закриє. Ще дихнуть ворогам не дає. Річ турбо дечій пролетяк під нами на землі. Це ляді, дурні, німчура чи просто москалі. На очі нас не бачення, на слабо горить щось. Скидаємо бомби, там розберемось. Хай там я!